Я люблю казки, особливо коли мені читає мама. Але я і сам їх вмію читати. Я дуже люблю мріяти. Я думаю, я і сам можу придумати казку. Їх же вигадують. Моя казка була про принца. Маленького хлопчика, але дуже сміливого. Він би нічого не боявся, адже у нього була мрія. Він багато працював на неї, щоб досягти. Він, як всі діти, навчається у школі. Грається з дівчатками і хлопчиками. Пізнає цей світ і всіх його проявах. І навіть конкурси для нього надзвичайно важливі. Чи він працює над собою? Я знаю, кожна дитина варта найкращого.